Одна из самых опасных позиций, как бы, и минометы 120-е, 150-е прилетали, и РГД прилетает. Бывает, снайпер работает тоже там, заброшено с двухэтажки. Ну, а ночью стараемся, конечно, в оба то, что мало ли, ну, как бы, если полезут, то щоб все були на стрьомі. На передньому рубежі оборони під Авдіївкою гаряче навіть взимку. Удень кожен із українських вояків під прицілом снайпера бойовиків, а вночі гуртом чатують аж до ранку, щоб ворог під завісою обстрілів не посунув в атаку. Коли поначалу заїхали, вони, звісно, хотіли дати нам це лупкою, ну, не вийшло. Ми нормально відстояли. Вони поняли, що нормальні пацани заїхали, краще сюди не лізти. Перші заморозки теж дошкуляють, а все ж не так, як ворог. Як заморозок таке, то буває, замерзаємо, нічого, чаєм, гріємося. Є термобільйо, є тепла одежа, є шапки. Ну, в принципі, я можу сказати, що це ще не морози. Ну, а в принципі, да навіть якби морози, куди нам діватися, все одно це наша держава, яка б вона не була. Тут, як кажуть, і своя земля гріє. Ці позиції під Авдіївкою є стратегічно важливими. Саме тому ворог намагається деморалізувати наших бійців частими обстрілами. І саме тому утримувати їх хлопці обіцяють особливо пильно.